Його не впізнають на вулиці без панами. Ніхто. Перехрестили його, так як мама мене, коли я на Київ їду. Може, я перший раз їх почула, я так плакала. Ти саме з позатої хати починаються всі стосунки. Чи присвячував Олег Псюк тобі якусь пісню? Да. Я пережила все спочатку, що це цього. Це капець, я довела людину до сліз. Що мені тепер робити? Отже, друзі, всім привіт! Як ви вже зрозуміли, це спеціальний проєкт WhatsApp Eurovision. І сьогодні з нами Олександра. Як тебе? Білоброва? Білобров. Привіт, привіт. Зараз ми дізнаємось про всі таємниці твого життя. Ми з тобою зустрілись на Кловській. Чому саме на Кловській? Ми тут з Олегом раніше жили. Довгий період, ну як довгий, півроку десь жили. Саме тут до нього я переїхала. Тут ми з ним в перший же день розійшлися, скажімо так. Ми 1 березня тут зустрілись на Майдані, а вже коли, скажімо так, прощались, ми саме тут на цьому метро попрощались, думаю, ну все, напевно, більше я ніколи не вийду гуляти, ніколи ж, напевно, з нею не буду спілкуватися. І тут мені пише. Мала! Щось типу того. І це для мене якесь таке місце дуже рідне, я тут кожен куточок такий знаю, і мене асоціюється з Олегом. На цій лавочці ми з ним їздили морозиво. І не знаю, там далі колавка, я там завжди скуплялась, нам хліб брала. В пекарні йдемо хліб, підриваємо гарячі. Евровізіон. Бачиш? Розкажи, як ви з Олегом познайомились? Ми познайомилися. Це насправді така історія проста, типу Інстаграм, все. Написав тобі. Ні. Знімеш про мене сторік. Ні. Я поїхала з батьками в Буковель в січні, минулому році. І якось так вийшло, що коли ми вже їхали із Буковелю, він приїхав туди на другий день. Прямо той самий день. І це було так обідно, я написала йому одразу в сторіс, взагалі не по темі, там було віконечко з запитанням, якимось взагалі не по темі написала, що дуже шкода, що ми з тобою не зустрілися. Я якраз цей день поїхала, щось типу того. І через 2 дні відписує він. Ти звідки? Коли будеш в Києві, туди-сюди? Я кажу, ну не знаю, напевно, десь через тижня, 2-3. Там якраз був локдаун. І я думаю, може якось поїду, бо треба речі забрати з гуртожитку, всі ці діла. Приїжджаю я в Київ. І, коротше, в нього не вийшло, в мене не вийшло. Думаю, ну, що я йому розумію точно, не вийде потім погуляти. Думаю, ладно, забулась. Щас я його морозну точно. Да, ладно, я забулась про це все. І якось так вийшло, що я поїхала додому, ми так і не зустрілися. І тут він каже, ну ладно, будеш знову в Києві, маячи. Я така, окей. І знаєш, як справжня дівчина, я не просто пишу, йоу, я приїхала. А я зробила, так, ну, по-дівчачому. Я не малювала я портрет, запостила в сторіс. І що чекаю зустрічі, написала, все. Ого! Да, він зразу ж перерепостив моментально, а потім відразу видали, думаю, що за фігня. А він поняв, що від мене повідомлення. Він каже, ось так треба маланити хлопців. І зразу відписав, то що коли зустрічаємося. Він каже, ну то тоді я приїжджаю, туди-сюди. Знову не могли зустрітися. Знову я йому морознула, він мене морознув, коротше. У нього там теж багато тоді було справ, як виявилося, він тоді розказав. Було дуже холодно спочатку, знаєш. Да, але все-таки 1 березня ми нарешті з ним зустрілися на Майдані. Ми знімали тоді TikTok. Я тоді ще познайомилася із Джоном, його другом. І ми якось так провели час, заходили в позату хату з ним. Теж таке місце. Це, мені здається, саме з позатої хати починаються всі стосунки, знаєш. Ми зайшли просто перекусити, трошки погрітися. І тоді він вже розказав про своє кохання гречку. Що він дуже любить. Гречка. Да. Гречка. Коли ти з ним познайомилась, він вже був відомий. Да, вже тоді вийшли зорі. Ти знаєш, а зорі також співають. Чи присвячував Олег Псюк тобі якусь пісню? Да. Яку? Одна із них вийшла. Це, певно, сонячна. Здаваю цю лірику, присвячую одній. І ще є одна, але, думаю, побачите трошки пізніше. О, добре. Там про любов. Да. Дуже. Може, я перший раз їх почула, я так плакала. Це було дуже ніжно. Скільки разів ти була в Калуші?
Я, напевно, збилася вже за рахунком. Я, що ти розуміла, з батьками Олега познайомилася через 2 тижні нашого знайомства. Ось і воно. Да. Прикинь, просто ви наголо під фактом поставив, їдемо до батьків. Все, їдемо. О Боже, це для мене було щось. Це для мене було шоком, я дуже переживала, боялася. Руки так трусились. Да, і ми ж вечором приїхали до будинку, я ж нічого, по суті, не бачила, там така собака бігала, кидався, пригав, і я така, Боже, мені страшно, куди я приїхала? Одніть мене Боже назад. мені, я не знаю, що мені робити. Я Олега, по суті, погано знала, що тоді 2 тижні, уяви собі. І вже зразу з його батьками знайомитись, для мене це було шоком. Ну, все пройшло дуже добре, я з його батьками дуже класно дружу. Дуже гарні відносини. Його мама вже вважає мене своєю дитиною. Кожен раз, як ми їдемо там надовго, то вона проважає, плаче і каже: повертайтеся, дзвоніть, ми переживаємо за вас. І, коротше, всі такі, знаєш, батьківські штучки. Ага. А ці не питають, коли онуки там. Ні. Його мама точно Стефанія, сказала. ну Вона що? точно сказала, що коли ви захочете одружитися, чи ви захочете, там, чи ще все, як ви захочете, ми вас дергати не будемо, все нормально. Не переживай. Модернізований підхід до одруження А дітей. ось мої батьки вже, ну що там, ну коли там, ну де там, ну я не знаю. Ну, починають жартувати, знаєш, такі закидають які там жарти. Ну що там, ну коли вже. Коли вже буде це маленьке калушатко, знаєш? Ні, ну за дітей вони нічого не говорять, А. а от за весілля там вже мама підкидає там всякі відоси в тіктоці, знаєш, там скидає. Шиперинг. Да, це. да. А розкажи більше про себе, про своїх батьків, про те, звідки ти, тому що мені здається, що це мало хто знає. Да, я з Черкаської області. Угу. Ой, насправді дуже важко познати, звідки це саме. Прямо на кордоні з Вінницькою областю, там є таке село Сичівка. Да, і я там поруч живу. У мене так вийшло, що ми живемо за селом, у нас таке там великий будинок, велика територія. І, по суті, моє дитинство пройшло без сусідів, без там діток, яких там бігають на вулиці. До мене сестра на літо приїжджала, і нас діда завжди возив на море. Уяви, дід, я і моя сестра. Все, і більше нікого. Ні мами, ні бабулі, всяких цих приколів, типу, поїжте, вдіньтеся, вилазьте з води. Нам все було дозволено. Він просто з нами ходив і там казав, знаєш, типу, по-дружньому, типу, в ігровій формі. Давайте, дівки, вже вилазьте, пішли там, ось там кудись там ще прийдемося, знаєш. Якось це було дуже круто. Ми так кілька років підряд їздили, мені цього вистачало, а в школу я кожен ранок їздила. Автобусом? Ні, мене батьки відвозили. Да, мене батьки відвозили кожен ранок, що в садик, що в школу. За 12 кілометрів найближче місто, Христинівка. Да. І там в мене було і перше кохання, і перші друзі. Да, в мене там насправді дуже багато пов'язано місце з спогадів з цим місцем. Ну, у мене насправді також було дитинство, я повністю мене виховував дідусь мій. І я тебе розумію, це дуже круто, тому що... я не Ні, знаю, знаєш, тобі скажу, це не зовсім так. Мене виховували, по суті, батьки. А коли якісь розваги або там ще щось, цей то... період, Да, такий такий літа. період літа, це був дід. Він нас розважав. А так, то вихованням займались батьки. І я дуже вдячна за моє виховання, бо я бачу різницю. І для мене це прям, от не знаю, я їм дуже за це вдячна. Клас. Таке питання, яке, я думаю, хвилює всіх наших підписників, глядачів. Скільки разів ти бачила Олега без панами? Я його не впізнала без панами, бо наша перша зустріч, я не зрозуміла, що то він. Так, куди ми йдемо? Подождіть. Вони ж, по суті, стояли вдвох, Олег і Джон. Я думаю, ну точно не Джон, ну взагалі не похоже, значить, то Олег. Це він. Да, я така, ну, ладно, підходжу. Для мене це був трошки, не знаю, диво. Він був тоді в сірій шапці такій. В сірій шапці. Олег Да. в сірій шапці. Тепер уявіть його. Зимній. В зимній сірій шапці. Да. І я така, ох, ніфіга сі. Сподобався без панами тобі? Да, більше, напевно, ніж Панамі. Я не знаю, просто він був інакшим. Це була інакша людина, його не впізнають на вулиці без панами. Ніхто. Він вдіне шорти, вдіне шляпки, кепку, і його ніхто не впізнає. Просто Клас. ніхто. Це дуже круто, але тільки вдівається панама і все. Можна спати? Можна. Да. Розкажи нам детальніше про те, ким ти працюєш.
Я працювала раніше, почнемо з цього, турменеджером Олега. Я з ним Турменеджером? Да, я з ним познайомилась, а він каже, в мене зовсім скоро тур, давай поїдеш зі мною, якраз мені поможеш. Я така, ну давай. Я вагалась дуже довго, мене впрашував, як сказав, він розмаланював. Словник Калуша. Меланити, залицятися, розмеланити, задобрити. Ні, розмаланити – це вже коли ти вже добився свого. Короче, в том смысле, чтобы добивали все свое, что хотят они. Маланити – це процес, а розмалити – це вже все. Результат. І ми все-таки поїхали, було 2 міста – Тернопіль і Львів. І він казав, ну, потурменеджер трошки. Потур-менеджер трошки. Да. Це означає попрацюй. Да. І я не знала нічого майже. Я не знала, що таке саундчек. Він каже, там саундчек, треба поставити час, туди-сюди, там всякі діла. Так, що це таке? Він такий починає, ладно, поможу, типа. І він, напевно, що більше мене вчив, ніж я там ти допомагала. працювала. Але ж потім я з ним далі їздила в тури, я вже більше розумілась, я вже там і те, і все. І мені вже прям подобалося це в деякі моменти. А інколи було дуже важко, коли концерти день за день такої йшли. А потім ще ми їздили в Польщу на два чи на один концерт, там щось таке було. І теж була турменеджером в той момент, і там було прям ще складніше. Ой, там скільки всяких нюансів було, скільки історій було з хлопцями. І я ж їздила, по суті, з ними. Ну, це було дуже весело. Там така компанія, ну ти ж була в курсі вже. Так, вже знаю. Да, і це було дуже класно, насправді. Але я потім зрозуміла, що надалі вже треба займатися чимось іншим. Олег вже хай їде в тури сам. Перехрестили його, так як мама мене, коли на Київ їду хрестить. Да, і все. І я почала займатися уже з Олегом теж, але трошки інакше. Я зараз комерційний менеджер у нього по рекламі і ось допомагаю. По рекламі всі звертаються тобі, тобто там записати сторік, зробити пост. Це Да, все до тебе. і да. Як тобі взагалі поєднувати оце свою роботу і любов? Напевно, так само, як і Олегу, тому що в нього теж постійна робота до вечора, так само, як і в мене, від самого ранку. І там, не знаю, до 8, до 9, і ми всі вже виділяємо час, і там на вечір приділяємо час на себе. Як плануєш на майбутнє розвиватись у професії? Чи, можливо, ти щось плануєш інше, про що мрієш в плані роботи? В плані роботи не знаю, що можу сказати, а в плані, не знаю, особистих якихось таких речей, то я люблю дуже малювати. У мене це таке хобі. Я це теж з дитинства займаюся. Покажи. Не показувати позор. Це моя одна із перших кастомізацій, таких маленьких. Ой, це не закінчена робота, досить мені стидно. І я собі просто ношу, як просто згадку, пам'ять, що я почала цим займатися трішечки уже більш професійно. Я зробила свою сторінку, я навіть розмальовувала деяким дівчатам там деякі речі, і були замовлення, але потім якось це все, скажімо так, затихло і не знаю. Переросло в дещо інше. Я почала займатися вже як на планшеті малювати малюнки, там мультики, персонажів. Але почала займатися вже цією роботою, і це все затихло. Я думаю, що ти можеш поєднати, якось, знаєш, малювати там кліпи для Калуша. О, та ні, в мене ж, Розмальовувати панами. ну, це по суті вже зовсім інакша робота. У мене є свої, скажімо так, обов'язки. А це так, чисто буде хобі. Як щось хочеться для себе зробити, намалювати, то це прям буває таке натхнення. Береться вечір і прям малює. Мені це прям подобається. Покажи свої емоції, коли... Зулька, ти вірила в це? Так, все серце. Тоді, не знаю, для мене такі були емоції. У мене так руки трусилися, ноги трусились. Я просто тако сиділа, мене отако тіліпало. Коли в мене сидів друг Олега, він каже, не парся, все буде добре. Він прям заспокоїв. Каже, все буде добре. Чого ти? Да, все буде добре, не парся, все хорошо. А я не можу себе зупинити. Я розуміла, що все буде добре. Ну, я переживала, дуже переживала. Мені було страшно. І вже у цей момент, коли їх нарешті оголосили переможцями, я не знаю, в мене так сльози лились, я не могла зупинитися, я плакала, я
Я кричала, просто в мене так голос сів потім. І цей момент, знаєш, коли я розумію, що їх там зараз затримують на дуже довгий час, ми їх 1,5 години чекали. Ми не знали, куди себе діти. У мене телефон сідає, і я розумію, що їм треба повідомлення прочитати від Олега. Повербанки всі сіли, і я, боже, йдемо до охорони, щоб поставили телефон на зарядку. І тут, коротше, мені пише, що ми їдемо, забираємо тебе. І це такий момент, коли я його бачу, в мене ці очі, і я ще більше почну плакати. Не знаю, я була дуже рада за нього, щиро рада. Я його давно таким щасливим прям не бачила, знаєш. Ну, це було дуже круто. Я була дуже рада за нього. Я пам'ятаю, як він на сцені, перше, про що він згадав, це такий, він іде з телефоном, ти Микола, дай мені телефон. Микола дає йому телефон, він такий, треба малій написати, мала, де мала, чого вона не Так, відповідає? це був такий момент. Може, це був секрет? Ух ти, що серйозно? Боже, що він казав ще? Кажи! Окей, Україна. Окей, Україна. Напиши до моєї малої. Олег, Я йому писала під час, коли вони сиділи в грінрумі, я йому писала, він мені трохи відповідав там, і вже він намагався мені відразу відписувати. І я така щаслива, я ці емоції всі записую на камеру, і він просто не знаю. І він зразу відписує, я така щаслива, що, боже, у нього там зараз такий трешак, такий хаос, і він мені відписує цей момент. але потім я пам'ятаю, як він хвилювався, що тебе забрали в цей автобус, тому що ми виїжджали тоді з іншого входу, не з того, з якого зазвичай, а ти була там, де зазвичай. Да. І він просто всіх там на ноги підняв, всю охорону, всіх, хто нас супроводжував, Оксану, голову делегації нашу. Всіх такі, мені треба забрати малу. І все, Клас. і ми тоді зупинилися, і тебе в той автобус. Блін, я не знала ці деталі. Прикинь, вже скільки часу пройшло. Ми як ці, знаєш, ті баби плакальниці, що під окном то плачуть. Так, не плач, ти чого? Все нормально. Олег, ти бачиш, ти опять до сліз довів. Крупний план візьми. Плаче. Я пережила все спочатку, що це цього. Це капець, я довела людину до сліз, що мені тепер робити? Антон, Бачиш, які теми. бач, підняли. Чи кому ти зателефонувала першому, коли дізналася, що перемогли? Напевно, батькам. Його батькам, моїм батькам одразу вони теж переживали, теж дивились. Навіть моя сестра, яка мої батьки не дивись, вже пізно, ти спати. Ні, Єва. додивитися. Да. Єва, тобі привіт. І вона теж дивилася, так що всі переживалися, дуже хвилювалися. У мене зразу з тим телефоном, може, це така проблема була, каже, шукала ці зарядки, так тільки його бачила. Когось із фанатів зустріли, нам дали цей павербанк, знаєш, зарядку цього безконтактну. Ми, о, клас, нарешті, трошки підзарядилася, повіла, подзвонила бігом. Кажи, як святкували, коли повернулись в готель? Типа я цього не знаю. Як святкували? Ми сфотографувалися всі. Я, до речі, в мене тоді, напевно, що була перша фотографія із гуртом Калуш Оркестра вже. Тоді вже це наскільки символічна перемога. І перша фотографія, я така, блін, це класно. Я навіть не думала. В мене, скільки я була з ними в турі, щоб такого десь фотки якусь мати спільно. Я вічно бігала, я ж там, знаєш, це все робила, намагалась, або на сцені їх знімала. Коли я вже не була турменеджером, я вже встала з боку, подивилася на їх концерт, думаю, господі, я всі ці рази просто дивилася через камеру і не бачила, і не відчувала загальну цю всю картину, весь цей вайб. Думаю, боже, наскільки це все таки круто. Да, ми прийшли, коротше, в готель, всі разом, пофотографувалися, відправили всіх по домам. Я бігом, поки там він з всіма там договарював, я взяла чайок на цьому на барі, на подносик і в номер. Ми попили чаю, обговорили, скажімо так, поділилися емоціями і спати. Ми проснулися, не пам'ятаю, 10 ранку. Пізно, коротше, пізно. Я поспала тут 5 годин. Нормально, я думаю, що Да. після такої перемоги то можна було і менше ще поспати. І ми просто вже вирішили, що святкування це просто треба було відпочити, поспати і вздихнути, що все нарешті оці хвилювання, стреси закінчились. І, знаєш, такою легкістю на душі. Я прям проснулася, думаю, господи, як же ж добре, що все закінчилось. Як і цей влог.
Друзі, ви дивились WhatsApp Eurovision разом з Олександрою Білобров і мною. Ну, мене ви знаєте, напевно. Або ні, якщо не знаєте, то нічого страшного. Кажи їм щось. До зустрічі, па-па. Ще побачимось. Goodbye.